люблю твій секс, знаєте, і вона мені недавно що загнула, типу, а давай щось трошки на нас 6 років, ми вже 6 років разом, давай трошки розрізноманітнимо. Давай займемося на пляжі вночі. Якісь нові відчуття. Сок в сраці. Типа, тобі якщо так подобається, я тако можу під час сексу просто брати вдома пісок в жменю, тако ти по сраці сіпати. Але файно буде, ні? Але в нас секс буде закінчуватись фразою Оксана, ти пилососиш, ну. Бо просто це в кінах, дівчата, це в кінах, воно так романтично виглядає, цей секс на пляжі. В реалі воно, знаєте, як виглядає? Я знаю, як воно в реалі виглядає. Воно отко виглядає, отко воно в реалі виглядає. Чекай, хто йде, блядь! А, то гуси, бля, куру. Чекай, воно, нормально, бля. Чи на відео хтось зніме, виложить в групу від Львова до того Львова, блядь. Будемо на нас і дивитися.